із залою для сухого плавання і теплою підлогою. У Слобожанському з нуля зводять басейн, який стане частиною спорткомплексу. Вже закінчили штукатурні роботи. Наразі підрядники облицьовують стіни. У будівлі другий поверх буде з теплою підлогою, а на третьому розташують глядацькі трибуни. Усередині облаштують два басейни для дітей і дорослих та залу для відпрацювання елементів плавання на суші. Ремонт планують завершити до кінця року. Очень жду, конечно, не хватает этого в нашем районе. Очень бы хотелось. И поблизости, так сказать, тоже нигде особо нет таких заведений, где можно плавать. А так на районе, конечно, было бы супер. Много людей бы, конечно, были бы довольны. Спортивна інфраструктура Дніпропетровської області стрімко розвивається. За програмою президента України на Дніпропетровщині будуються нові стадіони, спортивні майданчики, а також басейни. Нові басейни будуть збудовані в Нікополі та Слобожанському. Саме у Слобожанському наразі проходить активна стадія будівельних робіт.